Мої вітання. Ми знаходимося на території Запорізького рибоохоронного патруля. Поруч зі мною знаходиться ехтіолог Максим Брондзюк. І говоримо ми сьогодні про те, чи можна нині рибалити, також про браконьєрську діяльність. Пане Максиме, я вас вітаю. Вітаю вас. Якщо говоримо про роботу Держрибінспекції загалом, під час війни що змінилося? Чи стало більше роботи, чи навпаки браконьєрів-порушників стало набагато менше? Варто зазначити, що в першу чергу зросла кількість правопорушників. Так, станом на сьогодні, тобто на 9 червня поточного року, сума нанесених рибному господарству збитків, розрахована з початку весняно-літньої нерестової заборони, складає понад 2 мільйони гривень. Тобто кількість правопорушень, саме грубих, з використанням заборонених знарядь лову, значно зросла. Це по-перше. По-друге, щодо зон оперативного контролю, вони значно зменшилися через те, що частина Запорізької області є окупованою. Наприклад, сьогодні ми з вами були в рибоохоронному рейді у сірій зоні, тобто це заплавна частина Каховського водосховища, це є основне місце нересту, особливо для коропових видів риб та сома. І дана ділянка контролюється, тобто не так, як, звісно, у мирний час, тому що воєнний стан – це сіра зона, і там є завжди ймовірність обстрілів. Тобто, мовно кажучи, зараз маємо ту ситуацію, де дійсно інспектори не можуть дістатися на плавзасобах, аби перевірити ту чи іншу територію. І якщо так, то, зокрема, це які ділянки, наприклад? Ці ділянки, звісно, знаходяться на Каховському водосховищі, якщо так умовно кажучи, в сторону Васильівки. Тобто там, де майже закінчуються острова Дніпровської гряди. Тобто це ті ділянки, де є загроза життю, по-перше, людини, і, по-друге, де ведуться активні бойові дії. Браконьєри, які все ж таки виходять і порушують законодавство, це з окупованих територій нині? Ну, сьогодні ми з вами відвідали ту частину, де виходять браконьєри саме з окупованих територій, тобто не підконтрольних на сьогоднішній день. І на тій ділянці, так званій сірій зоні, ми здійснюємо рибоохоронні заходи. Тобто це було меліоративне травлення, яке передусім передбачає вилучення заборонених знарядь лову і за можливості, відповідно до закону України про тваринний світ, випуск водно-біоресурсів у живому та неушкодженому стані у природне середовище існування. Що використовують? Які це заборонені знаряддя лову? Ну, передусім, варто зазначити, що відповідно до правил любительського та спортивного рибальства забороненими знаряддями лову є, забороняється вилов риби за допомогою колючих знарядь лову, окрім гарпунної рушниці для підводного полювання, сіткосносні знаряддя лову, тобто це сітки, павуки, доріжки будь-які конструкції, окрім випадків для відлову живця, так звану малявочницю, метр на метр з вічком 20. У всіх інших випадках сіткосносні знаряддя лову для використання в любительському рибальстві забороняються. Також варто зазначити, що забороняється лов водних біоресурсів за допомогою електроструму, тобто це так звані електровудки, та методом багріння за допомогою так званих драчів, особливо восени. Люди здійснюють незаконний вилов, підбагрюючи, ну, передусім, це товстолоб, короп та інші коропові види риб. Які загалом види риб і ракоподібних притаманні нашому регіону? Ну, варто зазначити, що враховуючи нашу екосистему, тобто ми ближче до озерного типу, у нас, звісно, найбільша популяція – це коропові види риб, з яких найпопулярніший і наймасовіший вид риби – це карась стріблястий. На сьогоднішній день він складає до 60% у промислових уловах, тобто це дані за 2020 рік. І так само і в любительських уловах він складає понад 70%. Якщо вилучаєте у порушників заборонені знаряддя лову, зокрема сітки, що з ними далі? Відбувається утилізація чи, наприклад, можете передавати на допомогу Збройним силам України? Тут варто зауважити, якщо заборонені знаряддя лову вилучається і оформлюється акт вилучення та виявлення безхазяйного майна, то тут за рішенням міжвідомчої комісії вони знищуються або передаються на потреби ЗСУ. Якщо було на місці затримано правопорушника з цим забороненим знаряддям лову, то тут необхідно дочекатися рішення суду, і вже за рішенням суду ці сітки, наприклад, якщо їх
на знищення, або якщо вони придатні, їх можна використовувати для плетіння маскувальних укриттів, то вони, звісно, можуть бути передані на потреби ЗСУ. Але варто зазначити, що підходять здебільшого це капронові сітки, які дуже рідко використовуються наразі для як незаконного вилову, так і для промислу. З вашого досвіду, з того, що бачите за результатами рейдів, чи бояться люди все ж таки виходити і порушувати закони, і виловлювати і рибу, і раків, чи все-таки порушують? Наразі, по-перше, через складну економічну ситуацію, збільшилась кількість правопорушень, але разом з тим, ще варто зазначити, довоєнний час, кількість правопорушень була значно зменшилась саме через високі такси на розрахунок збитку. Наприклад, один екземпляр незаконно виловленого карася буде коштувати 1534 гривні. Тобто, звісно, саме збиток за незаконний вилов, він дещо зменшив кількість охочих до такої легкої наживи. У разі, якщо громадянин незаконно виловив водні біоресурси, їх немає можливості випустити до природнього середовища існування, розраховується збиток за кожен незаконно добутий екземпляр. І тут вже залежить від виду, але не залежить від розміру та, звісно, ваги незаконно добутих водних біоресурсів. Тобто, наприклад, за ті ж 10 карасів можуть стати понад 15 тисяч гривень правопорушнику. Але сума збитків каже сама за себе, понад 2 мільйони гривень за півтора місяці. Це дуже значна сума для нашої області. Повертаючись, власне, до питання, як змінилася робота Державної рибінспекції під час війни, ускладнилась, я маю на увазі, менше стали виходити на патрулювання чи просто видозмінили патрулювання? Ну, справа в тому, що на патрулювання дійсно стало виходити менше, але це виконується спільно з іншими природоохоронними та силовими відомствами. А саме, наприклад, сьогодні ми виходили з водною поліцією Запорізької області, також залучається самооборона Запорізької області та громадські діячі до рибоохоронної діяльності. Звісно, кількість рейдів змінилася, тому що в нас зменшилась кількість техніки, вона була передана на потреби оборони Запорізької області, і відповідно зменшився штат працівників рибоохоронного патруля. Тому, звісно, кількість рейдів зменшилася, але це компенсується за рахунок того, що здійснюються спільні заходи з іншими відомствами. Якщо говорити більше так, скажімо, про екологічну ситуацію, від наслідків того, що тривають бойові дії, йде війна, яку розпочала Російська Федерація проти України, чи страждає біоресурси, чи страждають риба, зокрема раки? Ну, варто зазначити, що повноцінний моніторинг наразі неможливий на внутрішніх водах Запорізької області, тому повноцінно дати відповідь на це запитання поки що неможливо. Тобто для того, щоб підрахувати причину, наприклад, загибелі та завдані збитки, для цього необхідно мати доступ до всієї акваторії і здійснювати відповідні заходи. Ми наразі не маємо можливості дістатися і комплексно зробити аналіз саме всієї акваторії Пховського та Дніпровського водосховища. У березні мали ситуацію, коли російські окупанти пошкодили очисні споруди поруч селища міського типу Василівка, і вода почала, неочищена вода вже почала стікатися в Дніпро. На вашу думку, чи дійсно це мало таку, скажімо, великі наслідки і загрозу і для біоресурсів Дніпра, і чи можна їх якось ліквідувати буде? Ну, наразі неможливо оцінити, які наслідки це має для. Звісно, що вони негативні, але неможливо оцінити весь масштаб скоєного забруднення в акваторії Каховського водосховища, тому що для цього необхідно, звісно, відбирати проби та здійснювати відповідні заходи. Наразі щодо ситуації, якої шкоди було завдано через знищення очисних, поки що комплексно сказати неможливо. В травні мали іншу ситуацію, коли був здійснений технічний скид води через те, що водосховища були переповнені, зокрема на Дніпровській гідроелектростанції. На вашу думку, чи це завдало збитків, можливо, і чи це нашкодило рибі? Справа в тому, що греблі Дніпрогес та мости – це режимні об'єкти, до яких під час військового стану ми не маємо доступу і не здійснюємо рибоохоронну діяльність, та не можемо визначити кількість загиблих водних біоресурсів. Так вони фіксувалися через те, можливо, через те, знову ж таки, що греблі Дніпрогес не обладнана рибозахисними пристроями. Але в планах реконструкції греблі Дніпрогес передбачено встановлення рибозахисних пристроїв. Але я думаю, це наразі питання не найближчого часу, тому що через воєнні дії зараз це питання навряд чи буде розглядатися.
На завершення нашої розмови останнє запитання, власне, що б ви хотіли порадити або, можливо, звернутися до рибалок, які планують рибалити або з берега, або виходити на плавзасобах? І давайте ще раз нагадаємо, доколи тривають заборони. Ми розмежуємо, є весняна літня нерестова заборона на лов однебі ресурсів, які видають територіальні органи рибоохорони. А є розпорядження, яким забороняється будь-яке рибальство та навігація в акваторіях Каховського та Дніпровського водосховищ. Так, відповідно до розпорядження, як ми вже зазначили, рибальство та пересування на човнах заборонено. Відповідно до наказу про весняно-літню нерестову заборону, промислове рибальство до 4 липня в акваторії Каховського водосховища і до 29 червня в акваторії Дніпровського водосховища. Тобто в даний період будь-яке рибальство з плавзасобів відповідно до наказу заборонено. І також заборонено рибальство на нерестовищах. Перелік нерестовищ ви зможете знайти на сайті Запорізького рибоохоронного патруля, Державного агентства меліорації та рибного господарства, а також у мережі Facebook. Пане Максиме, я вам дякую. На цьому ми завершимо нашу розмову. Хочу нагадати, що ми знаходимося на території Запорізького рибоохоронного патруля. Поруч зі мною іхтіолог Максим Брунцюк. Говорили ми, власне, про нерестову кампанію, а також про ту шкоду, яку завдають браконьєри. Залишайтеся Суспільним.